Наполегливо тренувалися, вивчили гасло та готові перемагати. 12 команд закладів дошкільної освіти Великолучківської громади змагалися за першість вже в традиційних Олімпійських іграх. Хочеться подякувати головному спонсору наших змагань – це Збройним силам України, які дають можливість нам проводити такі заходи у нашій Закарпатській області. Так, як ви зауважили, це традиційні вже Олімпійські ігри, це, так би мовити, завершальний етап, бо дітки весь період готуються в садочках, змагаються, а це завершальна стадія. У нас є перехідний кубок, його сьогодні принесуть минулорічні чемпіони. Дітки змагалися у 4 завданнях. Малеча повинна була працювати в команді злагоджено та швидко. Судді, в свою чергу, звертали увагу на спритність та чіткість виконання, та у бальній системі визначали переможця. У нас буде біг з м'ячем, естафета. Другий вид – це буде в нас стрибки в мішках. І третій вид – це перетягування каната. І четвертий вид – це переливання водички на результат, на швидкість. Яка команда займе перше місце, вона отримує 4 бали. Друге місце – 3 бали, третє – 2 і, відповідно, останнє – 1 бал. Значить, потім в кінці з 3 видів всі ці будуть бали пораховані, і вже під час перетягування каната будемо визначати кращу команду. Дошкільнята розповідають, що налаштовані перемагати. Працювали. А як ви працювали? Ми скакали у мішках. І передавали м'яч бігання і катану перетягали. Вихователі зізнаються, що дітки охоче долучаються до такого роду заходів. Намагаються змалку привити малечі любов та повагу до здорового способу життя. Готували дітей у естафетах, у проведенні естафет. Діткам це дуже подобається, вони радо приймали участь у всіх видах змагань, навіть у тих, які ми проводили на базі садочку. Відчайдушно змагаються, хочуть вибороти перше місце. Діти дуже мають низьку рухову активність. Тому кому, як не освітнім закладам, готувати дітей до здорового спортивного життя. Адже в здоровому тілі здоровий дух. Ми на протязі тижня проводили змагання, відповідно, які будуть на цій олімпіаді, і так відбирали діток. Ну, ми настроєні на перемогу, налаштовані. У нас у садочку є фізкультурні розваги, особливо влітку ми проводимо фізкультурні розваги на свіжому повітрі, різні вправи, рухливі ігри. Ну, ми залучаємо їх до спортивного життя. За результатами запеклої боротьби переможний кубок у рідний заклад освіти повезли вихованці Великолучківського дошкільного навчального закладу номер 2. Срібло отримали дошкільнята з Русівського ЗДО та бронзу вибороли юні чемпіони з Ракошинського ЗДО. Перехідний кубок сільського кіндер-чемп 2024 отримав Великолучківський заклад дошкільної освіти номер 2 та став переможцем цьогорічної естафети.